гаряча є. Пані Тетяна порається на кухні вітальні у невеличкому модульному будиночку. Тепер для її родини це новий дім. Тут у нас спальня. Тут ми спимо з чоловіком і з малою дитинкою. А тут бабушка спить з маленькою. Тут і кухня у нас є. Ну, а там далі ж ванна йде вже. Ванна, туалет. Це такий у нас домик. Новий дім усього лише на 16 квадратних метрів, але жінка дякує і за такий прихисток. В тісноті, да не в обіді. Да, сім'я Будко вже майже 2 місяці на Волині. Сюди переїхали із села Бахмутське, бо далі там лишатися небезпечно. Почали обстріли сильні, вже біля хати почти. Дітки маленькі, одному 4, один больний у мене дитина, 11 років, інвалід, мальчик. В погребі сиділи 4 дні, і днем, і ночі. До Луцька родину доправили волонтери. Грошей, аби винаймати житло, сім'я не мала. Їм запропонували оселитися в ось такому шелтері. Він повністю укомплектований і технікою, і меблями. І машинка стиральна, і постирати, і покупати. Для людей, які залишились без нічого, мені здається, це дуже добре. Такі будиночки майструють неподалік Луцька. Виготовляти шелтери взявся один з благодійних фондів. Будиночок зводять з нуля, спочатку зварюють металевий каркас, далі його утеплюють, всередині обшивають деревом та повністю умебльовують. Інженери кажуть, продумали кожну дрібничку. Холодильник – правильна машина, є електроплита, чайник, ножі, і навіть сукерниця. Такий дім розрахований на сім'ю з 5 людей, житло повністю автономне і мобільне. Для того, щоб поставити будинок, треба просто 6 фундаментних блоків. По краям 4 і 2 посередині. Підведення комунікації, каналізації і водопостачання, і електромережа, щоб була. Все. Окремо роблять ще й інклюзивні будинки, вхід обладнують пандусами, санвузол з спеціальними поручнями. Навіть меблі підлаштовують для людей на візках. Столішницю опускали нижче, що він колясочкою міг під'їхати собі повністю, шкафчики опущені вже на висоту. У той час, як росіяни залишили без житла мільйони українців, такі будиночки можуть стати порятунком, переконаний ініціатор створення шелтеру. Людям, яким немає де жити, ці будинки фонд надає безкоштовно. Інвесторів шукають переважно за кордоном. Наразі в проєкту головний пріоритет на сім'ях, де є люди з інвалідністю. Ми не бідні українці, і є гроші, але всіх заморозила війна, і тому люди в межах України тяжко з фінансуванням, а за кордоном у нас є багато партнерів, і вони відкликаються. Плюс ми подали на ООН цю програму. Щоб отримати такий дім, людям треба зняти відео свого розтрощеного житла та заповнити анкету. Далі формується черга. Наразі вільних шелтерів фактично немає, але їх швидко зводять, кажуть у фонді. 2 таких будиночки днями вже відправили в Бучу. Ще 2 теж на розбомблену Київщину. Доставляють теж безкоштовно. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з вірою у перемогу.